Усім доброго дня. У нас нарешті задущило. І зі всього видно, що цей дощ надовго. Поки що готуємося до посіву озимої пшениці. І поки там дощик буде падав, вирішив переглянути справність техніки. Зокрема, МТЗ-892 появився піск. Такий, що в тракторі не всидиш, при включенні переднього моста. Ну, кілька днів не користувався, працював без нього і все-таки зараз вирішив переглянути, тому що ще сіяти озиму пшеницю буде, можливо, мокровато і без переднього моста це не робота. Думав саме гірше, можливо роздатка, можливо підвісний, але все банально просто. Розлетілись хрестовини. От. Да, тут етикетка в нас стоїть, Гродно, 2017 рік. Аж гордість за білорусів, за їхню якість. Ну коротше цвинтар, як один кардан. Так і передній. Така ж сама історія. Тому і не було зрозуміло, де воно пищить. Вроді і тут, у двох місцях одночасно. Тому і не зрозуміло було, тому що у двох місцях. Ну що ж, будемо міняти хрестовини, це не найгірше, але хватило їх всього-навсього на 1580 мотогодин. Ну невже тут не можна було поставити масленку, щоб змастити? Чомусь в імпортній техніці, навіть візьмемо той же оприскувач, в кожному кардані там є масленка для того, щоб змащувати. Візьмемо комбайн, також є всюди. А тут ніяк неможливо придумати, щоб помастити. Я вже би навіть відкрутив. Зняв, один раз в сезон помастив, і це вже би працювало. Ну нічого не зробиш. І воно інакшим не буде. Придбав нові хрестовини. Це наші українські, Херсон. І вже тут є масленка. Ну з виду досить якісний продукт. Не знаю, як буде служити. В комплекті також є нові штопорні кільця. І є асортимент, що вони випускають, до яких автомобілів. Побачимо, як воно буде працювати. Одну я вже тут встановив. Нема тут ніяких абсолютно труднощів. Штопорні кільця акуратно заходять. А от їх знімати, ну, не досить зручно. Треба часу і трошки придумувати приспособи. Щось не додумали виробники. Чесно кажучи, не дуже мені сподобалась ця конструкція. Можна було якийсь захват зробити, щоб вибити його. Ну, але разом з тим, ціна цієї хрестовини 250 гривень на нинішній час. От, як правило, запчастини до МТЗ останнім часом я купляю на такій фірмі, як Трактор Маркет в Тернополі. Це не для реклами, але хто ще там не побував, прошу заїхати, подивитися на запчастини, на якість запчастин. Є ціла низка запчастин з Білорусі, Заводські. От. Так що можете поїхати, подивитися, хто ще там не був. І наразі ще ремонт цієї хрестовини. Замінимо другу. Та й в поле. Залишається чекати погоди, тому що дощик за дощиком.
таке коротке відео. Всім всього доброго і до нових зустрічей.